Лялька-мотанка – так називається проєкт, розроблений митцями нашого міста. Зараз детально поговоримо і навіть подивимось, що вийшло з цього проєкту. Отож, до нашої студії ми запросили чудових митців. Це люди, які постійно щось роблять для того, щоб і прикрашати наше місто, і щоб розробляти нові різні проєкти. Ну і взагалі, щоб самовдосконалюватися. Я думаю, так. Це такі три важливі компоненти, які завжди з митцями. Отож, Ігор Співак – фотограф, і Вікторія Малик – візажистка і художниця по обличчю. Тобто ми сьогодні зможемо навіть розповісти, як створювався цей проєкт. Отож, лялька-мотанка. Що за проєкт? Чому саме його ви обрали для того, щоб реалізувати? І які ж ідеї були? Що спочатку було? Ну, це я автором цього проєкту, являюсь тут з нами, з усіма. Це було дуже просто. Я побачив в Фейсбуці фотографії мого товариша і друга з Кам'янця-Подільського, де він знімав на плівку не тільки ляльки-мотанки, а й молодих дівчат, які були, у яких обличчя були розписані під ляльку-мотанку, які були вдягнені таким образом. Мені дуже сподобалось, я зробив дзвоник товаришу, він сказав: Ігор, які питання, хочеш знімати, ну, тож, бо носієм авторського права ляльки-мотанки є народ України. Так, звичайно. Беріть. Робити в будь-яких варіаціях. А то мене тут питали вже дозвіл. Я кажу: ні, хлопці та дівчата, робіть, що маєте, що хочете. Чудово. Це все наше. Ми, до речі, бачили такі неймовірні, ми їх ще побачимо в нашій студії сьогодні, неймовірні, просто казкові роботи вийшли, яскраві, дуже яскраві. Вони одна перекликається з іншою, але вони навіть, крім того, що доповнюють, вони просто яскраві самі по собі. Тобто одна не схожа на іншу в тому виразі, як ви це показали і як ви оздобили. Пані Вікторія, це ж довелося вам працювати з обличчям, так, з емоціями людей. Ви якось обирали їх для того, щоб можна було прикрасити? Чи це вже потім ви бачили, що за людина, і по ходу це саме все так відбувалося? К нам приходять дуже різні жінки, дівчата, дуже красиві, як всі українки наші. І кожного разу ми відталкиваємося, відталкиваємося від конкретної людини. Від її побажань, від забаганок, від того гардеробу, яка вона приносить для старту. Приносять, і у Яни Соколова. Дівчата розмовляють заздалегідь до того, вирішують, що приносять люди, і коли все це приноситься, і то дівчата мають вже старт для того, щоб включати свою техніку. Дуже багато у Яни Соколової, яка є в нашому проєкті художницею по костюму, по ляльці. Те, та людина, яка дуже досконало знає теми ляльок-мотанок. Вона опирається на знання етнографів. Олександр Найдан є такий етнограф, який исследовал не только кукол-мотанок, але і вообще іграшку українську. І от лялька-мотанка – це одна із таких іграшок, яка має коріння дуже-дуже глибокі, древні. І, мабуть, ми в собі, коли готуємо наших ляльок, таких оживаючих, іспитуємо емоції неймовірні, тому що це наше коріння, при тому такі древні, що ми порою вібрації такі відчуваємо. Це правда, це не раді. Тобто ви коли втілили цю ляльку, то вже зрозуміли, що це та сама мотанка, яка була колись, так, але вона ожила якимось так, чином, так? Але ми ставимо перед собою таку задачу сложну відкрити кожного і, мабуть, оживити, тобто показати живу людину за цим. Хоча мотанка ізначально це від кукла, лялька, яка без обличчя, і от цей хрест. Нема нічого, ніяких вагань і коливань. Це дерев'яна іграшка, яка нічого не виражає.
ну, скоріше, що солому. Тут повинна виразити? Ось ми бачимо, дивіться, в неї ж все є. В неї на обличчі все написано. Ви їй продумали цей образ, чи вона сама? Ні, Юля, ви розумієте, це весь проєкт зроблений для того, щоб розлялькувати кожну ляльку до окремої людини. Так. І я хотів, щоб ми знімали ближче до цієї людського єства, щоб вони були менше закутані, але проєкт вирвався із моїх ціпких рук і веде себе, як сам хоче. Вони по 5 годин одне одного мотають, вони там перемотають своє... Але вийшло чудово, я вам скажу, це просто неймовірний проєкт, бо тут ляльки, вони і ожили, і набули своєї сутності, вони ще мають кожну емоцію. Я вам скажу, чим більше цих жінок замотуєш, тим більше вони розкриваються на зйомочному майданчику. Треба ще сказати, що це таке дійство медитативне. І кожній жінці важно відчувати ці коріння. Всі к нам, хто приходить, об этом говорять. І ще важливо це дійство гри, гра. Ми граємо. Ми граємо, ми обмінюємося енергією, і ніколи ми не знаємо, яким буде результат. А скажіть, ви кінці, що буде. Споріднюєтесь на проєктах? От ви стаєте ближчими? Ну, я просто знаю, як ви працює пані. Мені це вже як... Ви як... вже так, вже свої, там всі так, свої так, як люди. Сім'я. Мені хоче, я знаю, кого точно. Мені хочеться поставити в кут, кого... Кому страку набити, а кого похвалити? Так, і вже є й такі навіть. Ой, як там так багато. Ми постійно сваримося. Так, сваримося творчо. А які у вас причини для сварок переважно? Що там може бути? Та ні, це все шутка. Творчі, мабуть, так? Ні, мене то дратує, що вони по 5 годин то все роблять. Розумієте? Вони ж там собі мають свою окрему кімнату, де вони все це валяють, це малює обличчя, та перекручує одяг. І то все, виходить, вони всі там кайфують, крім того, що ці працюють, а ті повинні чекати, доки їх зроблять, щоб вони прийшли до мене, а виявляється, що вони 5 годин безперервного кайфу, розумієте? Ми пробували чуть скоріше, не виходить. Звичайно, і всім жінкам, які к нам приходять, це якраз подобається. Незважаючи на те, що Ігор нас все врятує. Я взяв в проєкт людей, котрих, ну, я такий подумав про віку, вмію робити, працювати. І дуже художня, як це, творча людина. Думаю, погукає, може, прийде. І взяв Яну Соколову, бо я її знав єдину як ляркарку. І що вияснилося? Зараз ж хто хоче, всі ж мотають ляльок. Ви бачили, скільки їх на вулиці? Але я вам скажу, що Яна Соколова сама ближче до народного початку. Подивіться на цих кукол, із ми чого вони зроблені. Ми зараз ближче покажемо, так. Бо те, що робиться на сьогодні на продаж і... Ну, тут видно, що вона по-перше, Юля, така тут старовинні, тут, етнічна. Вона етнічна, і ви знаєте, що вони ж без голок робились, ні жодного коло. Не вони, можна голки. Так от Яна мотає, Яна наших клієнтів мотає так, що я дивлюсь, я хотів позбутися Яни, бо вона дуже медленна, як повільна. Повільна. І прискорити, то неважливо. Ми хочемо зробити з цього проєкту комерційний проєкт, але він мені казали, що він не виходить, тому що вони довго мотають. Ні, їм ще це подобається, то вже хай мотають. Та незвичайно. Я вам скажу, Яна геніально мотає. Я ось дивився, хочеться поставити в кут, набити сраку і вигнати з проєкту, але рука не піднімається, тому що вона нічого робить такі шедеври. Це ляльки, ви подивіться на цих дівчат. А дівчата ще краще вийшли, ніж ляльки, я так скажу. Я не знаю, я думала, що ви, може, схожі якісь робили, може є. Дуже приємно, Юля. Але ж ні, вони зовсім не схожі. Від кожної... Ця чорна, що вона собою являє? Ото Юля прийде, Яна прийде до вас, то вона вам буде розповідати скільки завгодно. Я нічого не розумію в тих ляльках. Може, то ти можеш сказати про чорну? Є різні, тобто можуть бути і чорні, і кольорові. Ляльки взагалі як виготовувались? Брали все, що є під рукою. Якась нитка, тканинка. Клаптики, ті, що залишилися. Бусинки, зернишки. І все це
А там є свої правила, там це не так все просто. Я зараз покажу вам ще ось таку ляльку, ну, я таких ще ніколи не бачила, ляльок, мотанок. Я не знаю, вона схожа на таку досить таки хижу ляльку, бачите, у неї є усе, у неї є камені, якими вона може щось обробляє, а може то, і ні. Мабуть, теща, а може захищає, не знаю, ну така. І ми бачимо, що в неї на голові вже такий очіпок, який носять не дуже, ну тобто не дуже молоді, так? Це трошки старші, може, дівчата, або ж заміжні. Тобто можна зробити якийсь висновок, ми, звичайно, без Яни це робимо, так? Не знаю, може там інший був зміст покладений в цю ляльку, але подивіться, як вона класно виконана, і подивіться, скільки всього добро, скільки добробуту в ній закладено. І як вона за кольоровою гамою зробилася ця лялька, ми бачимо, що все дуже планомірно розписано, так, у ній, і бачимо, як все намотано. І тут видно, що це нібито десь якісь клаптики, так, але вони дуже гармонійно один з одним поєднуються. Віка, Віка, чудово. Треба брати Юлю собі в проєкт та ідеологом, розумієш? Вона більше розказала про ляльку-мотанку, ніж ми. Ну, класна, класна лялька, ну, насправді чудова. Ми так її не дуже, до речі, і роздивилися, тому що, бачите, і всередині, і тут ще внизу є, і позаду мішковина. Ну, тобто це фактури, те, що... багата так, фактура. Те, що використовувалося у нашому звичайному житті, а оце з рядниночок. Там ти, я думаю, що це половая тряпка, яку вже можна було вибросити. Її взяли і далі. Далі дитині сказали, на, робимо свої мотанки. Ну так, дитина ж може гратися, але так, подивіться, як це, наскільки талановитий був наш український народ, що міг з цього всього зробити ось таку красу. Це ось така лялька, ніколи не бачила. Справді, Яні, великий привіт від нас. І ми зараз побачимо ще маленьку таку, ось така вона. Теж етнічна дуже, в сірих кольорах. Ну, це більш сучасна, мабуть, лялечка, так? Скоріше... кінець 18 століття, початок 19-го. Дуже, дуже теж гарна. І це ж можна втілити у життя вже зараз і зробити так, як вам хочеться цю ляльку, але є свої правила. Тобто треба її мотати тільки так, як потрібно, щоб там не було голок, тільки не зашили. Тільки так, як скаже Яна Соколова. Ці так, ці звичайно. За всіма порадами к Яні. Хотіла запитати вас з приводу кольорової гами, бо я бачила у вашому проєкті і зелений, і темно-синій глибокий і яскравий червоний. Вони всі насичені, дуже насичені. Ми зараз ми бачимо, чому саме такими вони вийшли. Як вони вийшли такими? Колір може бути насправді яким завгодно. Ми відштовхуємося від нашої героїні. Угу. Від того, який, що їй того, що приносить настрій, який вже дівчата ще... приходять дорослі, з ними спілкуються дівчата заздалегідь, і вони вже несуть тут свою основу, свої вишиванки, свої там намисто, своє, і то дівчата дивляться на них і якось починають рішати це, вирішувати це завдання в кольоровому. Ну, але ви знаєте, от що хотілося додати, і ну, до чого тут можна ще причепитися, що вони всі, незважаючи на те, що кожна дівчина своє щось принесла, вони всі зроблені в одному проєкті. А це вже майстерність тих людей, які працювали. Тому, тобто, як? Тому що це дорослі, я погукав до проєкту дорослих художників, дорослих митців, і кожен з яких має свій стиль. І то і проявилось в цьому проєкті, і вони можуть бути дуже різними, але вони зроблені одними майстрами, і це читається як стиль, як почерк. І навіть головне, що ми всі вміємо слухати один одного. В нас у кожного є своє таке потужне, але ми вміємо слухати, і тому, мабуть, навіть тому виходить такий результат. А скажіть, пане Ігоре, от у вас багато проєктів, ви завжди беретесь за щось таке креативне, не схоже на інше. Так, у вас виходить якесь власне бачення цього. Напевно. Це, ну, це чому так? Це тому, що ви... Тому що я теж вже дорослий, і я склався як майстер, і то я вже обвішаний тими правилами і тими шорами, в які сам себе одягнув, і тому я бачу те, що я бачу, і несу його так, я його несу. Я вже не спеціально це роблю, я вже роблю те, що мені хочеться, і так, як мені здається. А ви бачите все одне і те ж, бо то нам, мабуть, так і складається стиль.
Як ви думаєте? От ми бачимо зараз таку яскраву, ну, жовте, червоне, синє, на ній все є, на ній все. І вона... А ви знайомі з Наталією Будяк? То якщо познайомитесь, то ви побачите цю людину. Вона дуже ярка, дуже різностороння. Вона як... Насправді, к нам приходять такі невероятні жінки з такою ціною енергетикою. Мабуть, ми таких притягуємо до себе. А як, з'явилися ось ці жінки? Це ви обирали моделі? Чи вони приходили самі до вас? Перших, то я коли я собі в голові складував той проєкт, я бачив, щось воно там варилося, а я мене позвали на один волонтерський пункт познімати людей, які там плелись сітки, ну, зробити їм загальну фотосесію. І я там побачив серед людей дві молоденькі, одну молоденьку особу. Я кажу, скільки тобі років? Вона каже, 15. А в неї така ярка зовнішність, ну, такі зоронені очі, і воно таке худе, красиве. Я кажу, тобі скільки років? Вона каже, 15. А я ж розумів, що з 15-річними, ну, домовлятися не про що не... треба з батьками, звичайно. А я говорю, а мама є? А вона каже, воно. Я хап ту маму, і з мамою вже домовився. І коли я вже знайшов команду, і ми домовились, що ми будемо це робити так, так і так, почнемо. І я погукав маму з доньками, і ми замотали оце, от ви бачили тут, і мама в біло-красному. І мам замотали, і доня дуже красива мама. Ми простартували і старшу сестру цих двох дівчат, вона теж тут є. Угу. З цього проєкт почав життя, і зараз ми приймаємо людей, які хочуть сфотографуватись. Вони так дзвонять, просто можна прийти до вас? Дзвонити і кажуть, а я хочу, а я кажу, а гроші є? А вони кажуть, а скільки? Я скажу, стільки. О, то я прийду. Або, о, ні, я почекаю. Ну, таке. Ясно, ясно. Дуже класні отзиви в соцсетях. Не очікували ми такого. І всі ждуть наступну роботу. Так, а що вже наступна буде, це яка? З лялькою зв'язана? Ну, я вам скажу, що проєкт вирвався з моїх рук. Майже зразу. І тому він веде себе як завгодно. І я дивлюсь на нього як на сторонній проєкт і дивлюсь, що він таки непогано почав жити. Для мене то мука, бо я коли всім роздаю зарплату, зарплатню, то мені залишається таке, що раді чого я сидів цілий день, то мені таке, я вже такий пішов, щоб новий якийсь проєкт зробив. Але проєкт живе собі, і люди записуються. У нас вже черга, вже на дві неділі. То ми вже знаємо, кого ми будемо мотати. Так, тобто ще будуть мотанки більше їх, так? Чи будуть вони іншими? Які саме? Інші вони теж будуть. Вони, я вам скажу щоразу, я не знаю, дівчата, це не є комерційний проєкт. Бо те, що ми робимо, то що, якщо б отак от заробляти гроші, то я б ніколи б не став в цю чергу. Але воно загорілося. Вони це роблять з дуже... великим бажанням. І я можу зайти і так віки сказати, а може от цього хватить, може давай спробуємо це, що мені подобається в Малик, то, що мені тільки стоїть тільки запитати за щось, вона вже знає і вміє, як це зробити. І може тут же відкласти свої плани і зробити. Це от за що я люблю працювати з професіоналами. Ти тільки відкрив рота, воно вже знає, що ти хочеш. А бачите, і робить це так. Вже команда. У вас так. Вже так сформована є. Команда, яка працює чітко над поставленою задачею. Ну, я вас вітаю з цим проєктом. Я знаю, що ще буде і далі, і ви не зупинитесь ніколи, пан Ігор. Хоча проєкт вже, як ви кажете, вийшов з рук, але він ваш, звичайно ж, ми це розуміємо. Дякую. І знаємо, що без вас нічого б не вийшло також. Дякуємо, що прийшли дякую. Сьогодні, і дякуємо, що це все робите. І так все виходить легко. І втілюєте у життя. Ті чудові образи, наші українські, дякую. Які залишаться ще надовго. Тому, може, і добре, що він не комерційний, бо він вкладає в себе творчість. Так? А ця давай, творчість Юлю, буде довго прийняти. Жити. Беремо. Тому я задоволена. Ми беремо вас в проєкт. Дуже дякую. Мені, ми дякую. Це вже такі у нас... Добре, я завжди погоджуюсь на різні випробування, особливо від пана Ігора. У вас скидка 99%. Дуже дякую. За побажання для українців хочемо почути від вас, будь ласочка. Зараз складний час, але ми стоїмо і вистоїмо обов'язково. Швидкої перемоги українцям.
швидкої перемоги в цій війні і щоб мирне небо скоріше прийшло на нашу країну. Обов'язково. Пані Вікторія. Я хочу всім побажати, невзираючи на те, що ми такі зжаті, як пружини зараз, все одно посміхатися, і цим ми теж подолаємо нашого ворога. І швидше наступить перемога. І приходьте до нас, ми це зробимо разом. Ви відкриті, ви щирі, чудові, ви готові до різних таких проєктів, і це завжди радує. Я дуже дякую вам за те, що ви приходите, за те, що ви це все робите. Для нас, для всіх, підтримуємо один одного, цінуємо, і все буде Україна. Зустрінемось за декілька хвилин. Дякую.